перед тим, як висловити своє бачення діяльності Нацради, я все ж таки хотіла звернутися передусім до комітету. У мене величезне прохання до комітету не перекладати повністю відповідальність на зал за голосування за членів Нацради. Ми вже мали таку практику у 2010 році, коли винесли в зал всіх. Я розумію, що це не те, що відповідальність комітету, що комітет саме так вирішив, тому так сталося. Але винесли і були проголосовані з 4 членів Нацради, тільки був один кандидат, який мав рекомендацію комітету. 3 кандидати не мали, повністю не відповідали вимогам закону. Стали кандидатами, стали членами Нацради, і ми зараз маємо серед них величезні проблеми, от саме серед них. Тому величезне все ж таки прохання до комітету скористатися своїми повноваженнями, не зважаючи на будь-які прізвища, чітко зазначати про те, чи відповідає цей кандидат вимогам закону, чи не відповідає. От я ще раз кажу, не зважаючи на будь-які прізвища, ми все ж таки маємо отримати саме ту Нацраду, до якої буде довіра і органів саморегулювання наших громадських організацій, от спілки журналістів, незалежна медіапроспілки, крім того, що комісія журналістської етики, яку я теж представляю, яка підтримала мою кандидатуру. Я впевнена, що так само і такою саму позицію дотримуються і інші саморегуляторні організації, які опікуються ринком, медіаринком. І зрозумійте, просто таке законодавство, що дійсно воно має бути ліберальним, тому що це сфера діяльності, яка має бути максимально ліберальною. Її неможливо зарегулювати. Але якщо ми підбираємо передусім людей не просто там негідних, але людей, про яких ми розуміємо, що вони будуть лобіювати певні інтереси певної компанії. Або навіть вони просто вихідці з певної компанії, і до них не буде довіри. Якщо не буде довіри ринку, не буде нормальної регуляторної діяльності. У мене тому величезне прохання до комітету, візьміть відповідальність на себе. Зазначте це в залі. Зробіть все можливе для того, щоб в зал були винесені саме ті кандидатури, за які ви проголосуєте з чистим сумлінням. Якщо буде прозорість її діяльності, я вважаю, що принаймні за тиждень всі проекти Нацради, всі проекти рішень Нацради мають бути оприлюднені для того, щоб громадськість мала можливість ознайомитися з ними, висловити свою думку. І абсолютно підтримую пана Крайняка, дійсно, вже сформована практика Європейського суду з вимогою мотивування рішень будь-якого державного органу, як агента держави. Мотивування. Якщо буде така мотивація, ми будемо розуміти, що нам з цим рішенням робити, чи приймати нам звіт взагалі Нацради, яка у нас має бути політична і кримінальна, зокрема, відповідальність конкретного члена Нацради, який голосує за те чи інше рішення. Ми маємо зробити цей крок, інакше у нас не буде руху вперед. А ми з вами всі пам'ятаємо, що у нас лишився один рік для того, щоб перейти повністю на цифрове мовлення. Інакше наші громадяни просто без усіляких терористів не будуть бачити картинку в телевізорі. Ми маємо це розуміти і ми маємо швидко рухатися. Тому я хочу зазначити, що ми, як громадські організації, будемо вимагати від будь-якого складу Нацради, який би він не був, будемо вимагати прозорості, будемо вимагати мотивування рішень. І, звичайно, що нам би дуже хотілося, щоб у нас було якнайменше претензій до складу Нацради і до їхніх рішень, оскільки кожне рішення оскаржувати, це, знаєте, у нас у всіх є багато іншої роботи для того, щоб просто бігати і по Нацраді кожне рішення незаконне оскаржувати. Тому я дуже прошу передусім комітет відповідально поставитися до покладеної на вас законом функції. Дякую.